Лікування та спілкування. За цим самотні люди похилого віку приходять до територіальних центрів. На поважний вік і хвороби заважають пенсіонерам брати участь у суспільному житті та шукати підтримки для вирішення проблем. Тому депутат Ігор Циркін завжди особисто відвідує терцентри, спілкується з персоналом і підопічними, сприяючи розв'язанню актуальних для них питань. Під опікою працівників терцентру «Амур» Нижньодніпровського району більше тисячі інвалідів, ветеранів і пенсіонерів. Оздоровлення, увага, спілкування – те, чого потребують люди похилого віку. Все це вони знаходять у центрі. Довольні цим територіальним центром, заботяться дуже. Персонал надає повний комплекс послуг. Курс реабілітації – 3 тижні. У нас можна знайти тут допомогу, взаєморозуміння, нових друзів, нове заняття, реалізувати свої творчі, свій потенціал. Свого депутата Ігоря Циркіна ветерани війни та праці зустрічають як доброго друга. Цінують його постійне піклування та підтримку. Здравствуйте. Кожен візит – можливість для пенсіонерів вирішити болючі проблеми. Ось тут список питань, які виконані з тих, які мені задавали. Коли я приходив на попередні зустрічі сюди, к вам. Остання зустріч у добрих традиціях. Підопічні терцентру ставили чимало запитань, говорили про наболіле. Скаржилися і на незадовільну роботу електротранспорту, і на бездіяльність ЖЕКів. Ігор Циркін всіх вислухав уважно, обіцяв допомогти. Зокрема, у спортзалі проблеми з тренажерами. Сьогодні ж знайдіть кого-небудь, дайте чоловіка. Щоб під'їхав спеціаліст, посмотрів там. Така я благодарна Богу йому, що він прийшов, тому що сказали, що до депутата дуже очередь велика, і туди трудно попасти. А це таке чудо і событие, що він сюди прийшов і з нами пообщався, і поговорив, всіх вислухав, всі питання розрішив. Діалог вкотре став плідним. Наступної зустрічі пенсіонери чекатимуть, сподіваючись на позитивне вирішення питань. Ті питання, які задаються поколінням, поколениям наших отцов, поколениям наших бабушек и дедушек, то, наверное, это те вопросы, на которые есть желание и есть необходимость реагировать в первую очередь. Это та категория людей, которые меньше всего просят, а мы должны для них делать больше, чем они просят. Керівники терцентру таким зустрічам всіляко сприяють, адже переконалися, результати не забаряться. Ігор Маркович, в общем-то, ми знаємо його давно. Ті просьби, які у нас виконує. Підопічні звернулися з просьбами, я знаю, що вони були виконані. Ірина Долгопола, Олексій Олійник, деталі.